Український уряд ініціює реформу скорочення державного апарату. Пропонується скоротити кількість міністерств, центральних органів виконавчої влади та їх працівників, об'єднати функції забезпечення роботи чиновників усіх органів влади та позбутися непотрібних державних підприємств. Реформа продиктована обставинами, адже наразі доходи держбюджету покривають менш ніж третину видатків. Через це щомісяця утворюється багатомільярдний дефіцит, для покриття якого Україна звертається до міжнародних фінансових організацій та країн-партнерів. Проте допомога від них іде довго, непримітно і часто із запізненнями, тож уряду доводиться просити про допомогу НБУ, який друкує гривні. Однак це не може тривати довго, грошова емісія загрожує ростом цін та знеціненням гривні. Саме тому Мінцифри розробляє реформу, згідно з якою кількість чиновників в Україні зменшиться вдвічі. Дуже багато їх, більше як потрібно, ну я не знаю, я не компетентна в цьому питанні. Якщо зменшити їх і більш професійні будуть кадри у міністерстві, тоді да. Треба більш професіоналів, більше. Держава – найбільший роботодавець Україні. За статистикою, на державній службі, в органах місцевого самоврядування, державних агентствах, комісіях, інспекціях, службах та на підприємствах загалом працюють понад 5 мільйонів українців. Пропонована реформа стосуватиметься лише державних службовців. За даними Національного агентства з питань державної служби, їх в Україні близько 170 тисяч. Ще близько 32 тисяч посад залишаються вакантними. Тобто загальна штатна чисельність чиновницького апарату становить майже 205 тисяч осіб. До них належать працівники Офісу президента, уряду, Верховної Ради, міністерств, центральних органів виконавчої влади та їх територіальних органів, обласних та районних адміністрацій, судів та інших державних установ. На мою думку, державних службовців потрібно скорочувати, але в сфері нижнього звіна. От середнє звіно і вище звіно потрібно лишити. Там зібралися дійсно дуже хороші керівники, управлінці, які знають добре свою роботу. А на нижніх щаблях, нижнє звіно, там дуже велика тікучка кадрів, вони приходять, другі уходять. І, можливо, ну доцільно той рівень трішечки так от скоротити. Учителів, лікарів та пожежників скорочення поки ще не зачепить. Свого часу завдяки виведенню з категорії державний службовець працівників низки органів уряд прозвітував про зменшення числа чиновницького апарату. Хоча фактично кількість тих, хто отримує зарплату з бюджету, не змінилася. У нас такий час, що роботу треба всім. План трансформації пропонує кардинально зменшити кількість органів влади та чиновників, які там працюють. Зміни пропонують проводити на найвищому рівні, починаючи з Кабінету міністрів. Кількість міністерств хочуть зменшити з 20 до 12 шляхом об'єднання та ліквідації. Через це уряд намагається зменшити діру в бюджеті шляхом збільшення доходів та скорочення видатків. Кабмін уже повернув скасовані на початку війни податки на імпорт, мита, ПДВ та акцизи. Утім, враховуючи падіння обсягів імпорту, то через проблеми з логістикою, ситуацію з бюджетом це не поліпшить. Міністерство розвитку громад і територій, Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих територій та Міністерство інфраструктури об'єднають і назвуть Міністерством розвитку громад, інфраструктури, територій і реінтеграції. Знову об'єднають міністерства, які вже об'єднували на початку каденції Володимира Зеленського, але у 2020 році знову розділили. Під одним дахом можуть опинитися Мінекономіки та Мінагрополітики, до яких приєднають Міністерство стратегічних галузей економіки, яке створили у 2020 році. Нове відомство назвуть Міністерством інновацій та економічного розвитку. Ще одне повторне об'єднання – Міненергетики та Мінекології. Вони стануть Міністерством енергетики, сталого розвитку та природних ресурсів. Зміни торкнуться й освіти і культури. Міносвіти, Міністерство молоді та спорту і Міністерство культури об'єднають у Міністерство розвитку людського капіталу. Міністерство у справах ветеранів ліквідують, а деякі відомства доповнять новим функціоналом. Так, Міністерство соціальної політики може стати Міністерством добробуту та розвитку продуктивних сил. МЗС у новій структурі уряду може перетворитися на Міністерство закордонних справ та євроінтеграції. Кожен знає свій напрямок роботи, свою ділянку роботи, свої функціональні обов'язки. І тепер наново прописувати кожному працівнику нові функціональні обов'язки, розширювати спектр його послуг. Це буде складно, прийдеться навчитися їм.
Скоротити кількість працівників міністерств хочуть шляхом централізації функцій підтримки їх роботи в одній установі – центрі уряду. Він замінить секретаріат Кабінету міністрів і відповідатиме за бухгалтерію, управління персоналом та фінансами, юридичне забезпечення, IT-сектор, безпеку та адміністративно-господарську діяльність у всіх міністерствах. Тобто в них усі згадані підрозділи зникнуть, що призведе до скорочення посад. Внаслідок об'єднань міністерств та функцій забезпечення їх діяльності штат центральних апаратів міністерств скоротиться з 9200 осіб до 2700 осіб. Кількість працівників їх територіальних органів з понад 15 тисяч до менше, ніж 9 тисяч осіб. Зменшаться штати Пенсійного фонду, Податкової служби, Держстату. У їх центральних апаратах працюють 13 тисяч осіб, у територіальних – 80 тисяч. Після реформи кількість таких органів скоротиться з 58 до 43. Кількість працівників у їх центральних апаратах – до 4300 осіб, у територіальних – до менш ніж 40 тисяч. Проводити перевірки зможе лише єдина державна інспекція. Решту органів або ліквідують, або позбавлять контрольних функцій. Як наслідок, кількість службовців, які здійснюють перевірки, зменшиться з 55 тисяч до 10 тисяч осіб. Скороченню штату сприятимуть автоматизація, цифровізація та аутсорсинг. Зміняться й підходи до оплати праці. Тепер на розмір зарплати впливатиме не трудовий стаж, а знання, навички, ступінь впливу роботи на кінцевий результат, рівень відповідальності співробітника. Мета запропонованої реформи – підвищити ефективність роботи чиновників та урізати видатки на їх утримання. Автори реформи підрахували, що звільнення чиновників дозволить щорічно економити 15 мільярдів гривень. Від цієї суми слід відняти 3 мільярди гривень на програми соціальної підтримки та перепідготовки, звільнених у перший рік її реалізації. Тому чиста економія бюджету може становити 12 мільярдів гривень на рік.